Про єдиний та інші податки роль підприємців у наповненні міського бюджету говоримо з гостою студії, начальником міського управління розвитку підприємництва Іриною Ришковою. Ірина Олексійовна, вітаємо в студії. Добрий вечір. Продовжуємо тему нашого випуску. Як формується єдиний податок? Питання до вас, як до фахівця. Відповідно до чинного законодавства, єдиний податок для платників першої та другої групи формується в залежності від мінімальної заробітної плати. Для платників першої групи він складає до 10%, для платників другої групи до 20% від мінімальної заробітної плати, яка є на 1 січня того року, в якому відбудеться плата цього податку. Для платників третьої групи на законодавчому рівні встановлені фіксування, Совані ставки, от, якщо говорити у цифрах, скільки взагалі міський бюджет отримує від підприємців, що працюють за спрощеною системою оподаткування, це досить такий вагомий внесок до місцевого бюджету. Від сплати єдиного податку у 2016 році до міської до міського кошику надійшло 138,7 мільйонів гривень, при тому, що заплановано було 117,4. тобто на 18 відсотків або на 21 мільйон, ми перевиконали на від діяльності суб'єктів малого і середнього бізнесу, надійшло більше ніж очікував міський бюджет. До формування цього податку міська влада підходить дуже виважено. Хочу відзначити, що з 2012 року, незважаючи на часті зміни у податковому законодавстві, у нашому місті розмір єдиного податку залишається незмінним. Тобто, з одного боку, ми маємо. Маємо як міська влада стабільні надходження від діяльності да, такі, стабільні так? стабільні такі, і з другого боку, бізнес має прогнозовані розміри витрат. Що за посібник чи збірник ви принесли сьогодні? Я хочу проанонсувати нашим телеглядачам збірник регуляторних актів Криворізької міської ради. Це міські правила гри. Тобто, у, у ньому е, зібрано всі 37 діючих регуляторних актів, які регулюють взаємовідносини влади громад. І підприємницької спільноти де його можна відшукати в управлінні в розвитку підприємництва. Ми його розповсюджуємо безкоштовно, тому що він видався, видавався за кошти міського бюджету, передбачені міською програмою розвитку підприємництва. Абетка підприємця. Да, абетка підприємця. До вас таке питання протирічне? Чи бачили ви інформацію про те, що під час нічного голосування за бюджет випадково Верховна Рада проголосувала із скасування податкової інспекції? І на тепер, з 1 січня, вже у медіа з'явилася така інформація. Податкова інспекція, вона нібито поза законом. Як сприймаєте цю інформацію, ну, я... чи чи може? Вона нести якісь серйозні наслідки Ну, у нашому місті. Як працювали, так і працюють державні об'єднані де податкові. Де-факто Все, все просто залишили стало просто, дещо де що в них змінилась підпорядкованість. просто То, процес, але так. хочу сказати, що вже останні три роки взагалі податкова інспекція виставляє себе не як фіскальщика для наших суб'єктів господарювання, а як сервісні центри, які е, створені для допомоги суб'єктам господарювання. Подарювання для надання їм роз'яснень, тобто всі функції, ті, які страшать наших підприємців, це перевірки, штрафи непомірні, вони поступово відходять від податкових інспекцій, тим паче, що діє вже деякий, який рік підряд мораторій на проведення контрольно-перевірочної роботи суб'єктів малого Так, серед... да, його дотримуються. Будемо сподіватись і на те, що конструктивний діалог між. Владою, інсп... контролюючими органами і суб'єктами господарювання буде панувати у поточному 2017 році, податкові бути, але бути інші. Так, ну так будемо сподіватися. Я думаю, депутати виправлять. що в цьому році очікує підприємців у зв'язку зі змінами? У податкові ну, по-перше, це все мінімальна нова заробітна плата, яку досить ну так насторожено сприйняли наші суб'єкти господарювання, тому що це збільшення Витрат а ризики серйозні ризики, на які А з, це з одного є? боку, а з іншого боку, прийнято закон, який значно збільшив штрафні санкції за е, наявність неоформлених е, найманих працівників. Тобто, не зрозуміло, що краще? Сто неоподаткових мінімумів мінімальної заробітної плати, або в цифровому виразі це 320 тисяч за кожного неоформленого найманого працівника. Ви собі тільки уявіть такий штраф він зведе на нівець е, е, а навіть і середній бізнес будемо сподіватися, що ну е, е, наші суб'єкти господарювання також прорахують, що для себе вигідніше, або тремтіти і бути під е, е, мечем, що зайде перевірка, чи чесно, спокійно працювати, mm -hmm. оформити найманих працівників, розширено коло перевіряючих до е, держпраці. тієї інспекції, яка була основним органом контроля з цього напрямку. Добавились ще й органи місцевого самоврядування, Їм надані повноваження організовувати і проводити перевірки суб'єктів господарювання Некомунальної власності відповідно до чинного законодавства, і застосовувати штрафні санкції. На сьогодні ми ще поки не маємо роз'яснень процедури, як ми, як орган місцевого самоврядування, будемо проводити цю роботу. Але ми від виконкому міської ради підготували запит до Міністерства праці та соціальної політики. Неприємна новина для суб'єктів господарювання, і е, я вважаю, що кожен е, ще раз для себе проаналізує і зробить правильні висновки, і е, буде спокійно працювати у поточному руці. Є на чим подумати підприємцю, є на чим працювати фахівцям. Дякую, Олексійовна, що завітала сьогодні. до нас.